Для багатьох батьків початок нового навчального року ознаменувався купою запитань щодо доступності карантинних обмежень, обов'язкових і необов'язкових фондів та контрольного списку щеплень. Згідно останнього, впродовж 4 років діє судова практика, що обмежує право школяра не робити вакцину на користь права на безпечне навчання. Досить тривалий час в Україні тривала судова практика, коли навчальні заклади відмовлялися приймати дитину на навчання через відсутність якогось щеплення згідно контрольного списку вакцин. Суди виносили рішення на користь школяра, адже право на освіту було в пріоритеті, а щеплення є добровільним. Тому навчальний заклад зобов'язували приймати таку дитину. Втім, за останні 4 роки ця практика докорінно змінилась. Верховний суд визнав, що право особи вільно обирати, робити щеплення чи ні, це дійсно є право такої особи чи батьків цієї дитини, але це право не повинно, скажімо так, впливати чи перешкоджати правам інших дітей, які навчаються разом, право на безпечне санітарно-епідеміологічне середовище в навчальному закладі. Тобто це рішення стало тим самим переломним моментом, після якого суди почали виносити протилежні рішення. Наразі без відповідних щеплень дитина не може навчатися разом із усіма. Лише на дистанційній або індивідуальній формі навчання, які не пов'язані із постійним перебуванням школяра у закладі освіти. Якщо ж мова йде про дошкільний заклад, тут без виключень. Немає щеплень, немає місця у садку. Отже, право на безпечне санітарно-епідеміологічне середовище наразі є в пріоритеті, ніж право не робити щеплення. Про інші проблемні питання, які турбують батьків на початку нового навчального року, дивіться у соціальному проєкті «Де Юре. Швидка юридична допомога» на телеканалі «Алекс ЮА» 1 вересня, одразу після випуску новин о 20:05. Кожен з вас матиме можливість приєднатися до прямого ефіру та поставити свої питання щодо організації навчального процесу в Запоріжжі. Передивитись повтори можна щочетверга о 12:00 та щонеділі о 8:15.